У Черкасах нетверезий водій мало не вбив своїх пасажирів. Чоловік влаштував перегони з поліцейськими. Патрульні намагалися зупинити автомобіль-порушник, який в середмісті поїхав на червоне світло, і він не відреагував на вимогу зупинитися. Тікаючи від переслідування, водій на шаленій швидкості намагався виїхати з міста, але автомобіль вискочив на бордюр і перекинувся. Водій вилетів з машини на проїжджу частину. Постраждали й троє пасажирів, вони в лікарні. За даними експертиз, алкоголю крові водія у 7 разів перевищував норму. Призимай до бух з цієї сторони, призимай. Призимай, сильно призимай. Свіздував, 4 чоловіка в машині було, не перевернулися. Вухо оторване, блін. Всі в крові, ну тут може переломи. Ну, вживі всі, слава Богу. І водитель п'яний.